емоції на межі дозволеного. Ви починаєте прикриватися такими речами, як звинувачення на Навального. У вас немає відповіді на жодне моє питання. Дискусії на межі цензури. Ви що, з фашистами «Слугу народу» порівняли щойно? Так. Питання на вістрі леза та сенсаційні зізнання. Я питав пана Хамолу, чому не виплачують водіям на карточку банку зарплату? Хамола мені сказав відверто, а як ми будемо з водіїв вибивати борги? Усе це і більше вже у новому сезоні народного ток-шоу. Уже наступного вівторка, 27 серпня. В ефірі телеканалів НТА та П'ятий, а також у соцмережах проекту. Шоу, з якого буде толк.